В Ужгороді підписали грантові угоди з переможцями конкурсу ініціатив місцевих карпатських громад. Пріоритетні напрямки проекту визначили минулоріч. Зокрема, це збереження культурної природної спадщини та туризму. В області планують реалізувати 11 проєктів. Для нас дуже важливо в асоціації в регіон Карпати Україна, аби Карпати були у фокусі політики європейської, у фокусі політики національної і регіональної. Реалізацію проєктів на території Закарпатської області розпочали в рамках конкурсу карпатських ініціатив місцевих громад за рахунок дофінансування коштів з обласного бюджету. Це вдруге ми таке робимо спільно з іншими трьома областями Карпатського регіону України, який передбачає подачу проєктів на суму до 250 тисяч у пріоритетах, які були визначені чотирма областями. Загальна сума і цього, і минулого року склала 2 мільйони гривень. Це вважається маленькі проєкти, але у нас сума дофінансування, зокрема міста Ужгорода, є більшою, ніж 20%, то вимагалося відповідно до умов конкурсу. Ніхто не заважає мати більшу суму дофінансування. Пріоритетні напрямки проекту визначили минулоріч. Зокрема, це збереження культурної природної спадщини та туризм. Кілька проєктів вже реалізували, один з них на території Свалявського району. Латориця – особлива зона уваги нашої громади за чисте довкілля. Чому по пріоритету збереження природної спадщини? Чому саме так? Мета було створення ефективного системи збереження якості питної води через підвищення надійної та ефективності роботи очисних споруд та мінімізація впливу довкілля у стоків у річку Латориця в межах міста Закарпатської області. Серед переможців конкурсу – ужгородський проєкт, який передбачає привернення уваги до Боздуського парку, найбільше відпочинкової зони в місті, тож на парк чекають зміни. Продовжимо один із автобусних маршрутів, облаштуємо там автобусну зупинку, а також оновимо повністю дві алеї із зеленими насадженнями і елементами благоустрою, так як нові лавиці, смітники і відповідне освітлення. Окрім того, для молоді ми запроваджуємо безкоштовний Wi-Fi. Загалом зі 142 заявок, що надійшли до участі в конкурсі, до переліку переможців увійшли 35 проєктів із Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. На Закарпатті реалізують 11 проєктів.